Як налагодити довірливі стосунки із дітьми – тема сьогоднішньої зустрічі «Мама клубу», розповідає його засновниця Ольга Котюн. І додає, вона сама мама трьох дітей, тому розуміє необхідність існування місця, де можна було б обговорити проблеми чи поділитися досвідом, або ж просто проводити час разом за творчістю. Мама, яка часто, тобто яка весь час знаходиться з дитиною, вона десь губиться, вона розчиняється в цій дитині, і її як особистості немає. А особливо, якщо вона сама, в неї навіть немає часу зупинитися і задуматись, а які в мене потреби, а що я хочу. У Золотонощі немає людини, яка немає такої організації, навіть яка б допомагала цим жінкам, куди б вони могли звернутися. Тому виникла ідея створити таку організацію і працювати в цьому напрямку. Сьогодні у якості спікера запросили фахівця Центру безоплатної вторинної правової допомоги Тетяну Жалобну. Для того, щоб ми поспілкувалися про відповідальність батьків, про права дітей, про те, як батьки повинні дотримуватися прав дітей, повинні виховувати їх в якому руслі, не забувати про свої батьківські обов'язки в першу чергу, тому що, як уже показує практика і та кількість звернень, які до нас надходять, дуже багато батьків порушують права дітей. Учасниця клубу Інна Скорик показує прикрасу, яку виготовила на одній із зустрічей мама клуба. До цього центру жінка приходить із донькою, яка має аутизм. Доки соцпрацівники займаються із дитиною, каже Інна, вона разом з іншими мамами знаходить собі заняття. По-перше, це самореалізація, якась мотивація, не сидіти на місці, не двигатись до чогось, і велике-велике задоволення. Я навчилася тут. Не то, що там, а я іменно навчилася, як строїть відносини, як правильно провести конфлікт, щоб не було, як із сином, як з чоловіком, у мене вже внучка є. Все це я вчилася вже тут, наче вже і рік, возраст такий вже ж не маленький, а дуже багато всього, що не вміємо, не знаємо. Це третя зустріч мама клубу. Відбуваються вони в Золотоніському центрі соціальної допомоги раз на тиждень. Частина батьків завдяки тому, що діти мають змогу тут перебувати, пішли на роботу. Але є частина батьків, які в силу захворювань фізичних, інтелектуальних своїх дітей не мають змоги працювати. І коли людина довгий час перебуває вдома, звичайно, що вона багато втрачає в суспільному житті суспільства. І тому з'явилася така необхідність допомогти цим мамам. Крім батьків, в яких є дітки з інвалідністю, виявили бажання долучитися батьки здорових дітей, в яких насправді нема де зібратися. Ольга Котюн додає, наступного тижня на зустрічі мама клубу виготовлятимуть декоративні світильники. Юлія Норовкова, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.